Найгарячіше на Покровському напрямку. Росіяни атакують також і на Лиманському відрізку. І детальніше про ситуацію на фронті Анна Брикова. Плюс. Отак ворожу техніку знищують українські сили оборони в районі Часового Яру. Цього разу вдалося поцілити «Тигр» та гармату. Краматорський напрямок серед пріоритетних для окупантів, як і Покровський. Там російські війська йдуть на штурм щоденно по 10-20 разів. Ворог не змінює свою тактику, задіює постійно штурмові групи по 10-15 чоловік. Наші сили оборони, вони знищують цілодобово по 10-20 чоловік особового складу окупантів. І, на жаль, вони мають постійно це і можуть поповнювати ці втрати. Утім, значних просувань на напрямку немає, адже українські військові їх виснажують, хоча ті й намагаються мавпувати нашу тактику ведення війни. Вони зараз вже навчилися переміщатися малими групами, вони не їдуть уже великими колонами, вони по ходу всі вчаться в нас. Ворог намагається, скажімо, ми спостерігаємо, перегрупуватися. От в момент саме перегрупування ворога, от ми його також нищимо. Крім живої сили, українські військові знищують і склади з боєкомплектом. Чимало техніки та резервів ворог перекидає на турецький, лиманський та сіврський напрямки. А ненавченість особового складу компенсує тактичною авіацією. Втім, на Харківщині окупанти особливих успіхів не мають. На Вовчанському напрямку противник трохи активніше проводить штурмові дії. Він там постійно хоче покращити своє тактичне становище, але сили оборони України не дають цього зробити. Зросла інтенсивність бойових дій на Сумщині. Там ворог застосовує авіацію та важке озброєння. Загалом за минулу добу по всій лінії фронту відбулося 96 бойових зіткнень. Українські сили оборони ліквідували 1140 окупантів та кілька десятків ворожої техніки. Анна Брикова, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».